презентую вам лот. Це шорти жіночі бренду Esmara. В цьому лоті є такі формату джинсового. Теж є спортивні шорти. Матеріал 100% котон. Є ще такі ось бріджі. Розміру від 34 по 50 в цьому лоті. Такі є ще білі бріджі. В лоті буде 23 одиниці. Вартість такого лоту 4130 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 180 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!